Чим Україна перемагає зараз? А тому, що ми маємо віру, ідею. Я колись чув, це не приклад для кафедри, але Гітлер колись сказав комусь із своїх соратників, каже, гроші не дають на потреби, багато бідних людей потреб, на ідею дають. От наша ідея націонал-соціалізму, і на неї дадуть. В цьому трошки зерно є, яка ідея. У нас ідея є, віра в Ісуса Христа, щоб Україна була християнська. І це Бог дав, вона вже 2000 років. Ця віра, ця ідея, ніякі сили ада не можуть її загасити. Так само ми любимо нашу державу. Ми є українці. Господь сказав, кожний народ, кожне плем'я, відділено їм границі, де проживання. І якщо наші границі проживання є тут, а хтось хоче пересувати межі, сьогодні вже це говорили, проклятий буде. Проклятий буде та людина, хто робить це. Тому я знаю, що ми переможемо. Це телефони, це не сирена. Сирена в місті, так. Алілуя. Господь Ісус, прошу Твого мудрості зараз нам також подивитись на Твоє Слово. А Твоє Слово написано нам для того, щоб ми розуміли, як жити сьогодні. Написано 4 тисячі, 3 тисячі, 2 тисячі років назад. Оця книга нам, щоб ми розуміли, як жити сьогодні. Але як подія, яка була десь 3,5 тисячі років, може сьогодні мені допомогти, коли оці, не буду їх називати, негарні люди прийшли оболванені, зазомбовані тою пропагандою. Як? Як вона мені допоможе? Вчора я черговий раз, спілкуючись з моїми рідними, родиною. Хтось поїхав з Вінниччини, з там інших міст. І дивлюсь на сторінці, яку створили групу, виїзд туди, в Ізраїль, виїзд в Америку. Тікайте, бо поки ще можна. Я написав, а чого тікати? Так. Ті, хто там під бомбами, переїжджайте, куди можна, в тихі місця. От ми зараз поселяли в Карпати, між Славськом і Тухлею. Там цілі комплекси, де раніше відпочивали люди, табори проводили. Зараз приймають жінок, дітей. Чого тікати? А там молоді люди тікають. 150 тисяч чоловіків повернулось, інші тікають. До мене вже чоловік 5 зверталось. Ви знаєте, це боляче, коли твого сина, брата, кажуть, іди воювати, а йому там 20-22 роки. Це внутрішнє побудження повинно бути. Яке внутрішнє? Хто ти є? І мені дзвонять мами, батьки. От мого сина хочуть забрати. Ви могли б помогти? Я кажу, а я чим поможу вам? А от скажіть, що він у вас член церкви. Його наче заберуть, не заберуть. Кажу, так ти я повинен перед Богом брехати. Він же не є член церкви. Він навіть не вірить в Бога. Ну ви розумієте, він... І от питання. Або ти руйнуєш відносини з цією людиною, ну, бо ти скажеш ні. Я тоді брешу перед Богом. І цих ситуацій багато зараз. Знаєте, я вчора в таких роздумах в тому всьому хочу, щоб ми разом зараз так переглянули відому всім
історію, яка зараз наближається свято. Хто знає Пурім? Знає хтось, що таке хто? Пурім? Раз, два, три, знають. Пурім. Це історія Естер, царя, і дядька Мордехая, і одного нехорошого чоловіка, Гамана. Я б хотів, щоб ми почали це просто відкривши книгу Естер. Будь ласка, якщо у вас Біблії, то це десь 540-та сторінка, 530-та. І починаємо. Естер, другий розділ, 21-й рік. Що я вже кажу? Тими днями Мордехай, дядько Естер, сидів в царській брамі. І якісь двоє царських євнухів, ну, євнух – це люди, які були в служінні царя зі сторожі порогів, тобто вони ще й були охорона царська, розгнівались і задумали простягнути руку, задумали вбити царя. І стала відома ця річ Мордехаєві, і він доніс про це цариці Естер, а Естер, його племінниця, вже була там при дворі серед тих жінок царя. Естер переказала це цареві, справа була розвідана, і тих людей було покарано, знищено. На тому історія неначе і закінчується, але третій розділ, другий вірш. Тут йде відносини самого Мордехая, людини, яка вірить в Бога. Я хочу, щоб ми подивилися сьогодні на історію Мордехая з християнської точки зору нас. Відношення до того, що діється в світі, і нас як християн, наші переконання. Чому переконання? Тому що мені написали, так що ви, пастор, закликаєте взяти автомати в руку всім християнам іти воювати проти Путіна? Кажу, коли до тебе в дім прийде озброєний, напівп'яний чи зовсім п'яний російський чи чеченський солдат і буде вбивати твоїх дітей, ти що скажеш тоді? Що ти зробиш? Чи, як написано, каже, візьмеш в руку щось там, і навіть якщо ти вб'єш, немає крові на твоїй руці. Бог казав, не вбивай, не будь душегубом, не будь вбивцею, який, як англійською, то murder. Це свідомо я ходжу, вбиваю людей, але коли на твою державу, на твою сім'ю нападають, ти повинен захищати свою сім'ю. І от Мордехай. В нього є якісь переконання, він вірить в Бога. І тут вийшов наказ, що Гаман, якийсь він там прем'єр-міністр, не прем'єр-міністр, коли він виходить, всі повинні йому кланятись. А Слово Боже каже, не кланяйся нікому, крім Господа Бога, не поклоняйся. Третій розділ, другий вірш. А всі цареві ряби, що були в царській брамі, попадали на коліна вклонятись Гаманові, бо так наказав цар. Мордехай не падав на коліна і не вклонявся. Вам це нічого не нагадує? Цар наказав, ми не йдемо в Євросоюз, 2013 рік. А народ сказав, ні, ми законопослушні, громадяни України, але коли цар робить щось не те, ми не будемо робити це. І що далі було? Чого ти переступаєш царського наказу? І так казали вони ці слуги день в день. В кінці кінців вони сказали Гаману.
А Гаман подивився на ту історію, на Мордехая, що не падає на коліна, не вклоняється, переповнився люттю. Що сталося в 14-му році? Хтось на півночі переповнився люттю на Україну і погрожував він у своїх очах простягнути руку не тільки на Мордехая, як донесли, а на весь народ. І шукав випадку вигубити всіх юдеян, що в цьому царстві були. Щось така асоціація подібна йде. Які відповіді йдуть? Ну, тут далі можна почитати, які негарні речі він робив. Але ми пройдемо далі. Естер, 4 розділ, далі 3 вірш. Голосіння, плач, попіл, лож, 4-4. І прийшли дівчата Естерині, євнухи, коли Мордехай знав про цю новину, що вийшов наказ знищити всюди, по всіх областях, як сьогодні можна сказати, тут по всіх, де влада була царя, всіх євреїв винищити. Коли Мордехай взяв це, почув, що він зробив? Він вийшов на площу, роздер свою одежу, як символ суму печалі. Це він проти царського указу повстав. Що може бути? В ті часи голову. Але він вийшов, почав сидіти. Донесли Естер. Тут починається історія Естер. Естер донесли. Дядько твій, 4 вірш, 4-4. Затремтіла цариця. Що затремтіла? Я тут сижу в царських палатах. Тут мій дядько мене підставляє. Вона схопила одежу. І дайте Мордехаю одежу, хай він зніме то в ретище і вдягнеться нормально. Він не прийняв ту одежу. І тоді, дивіться, це розвиток подій. І тоді до неї, видно, щось доходить. І вона послала запитати, а чого ти це сидиш? Зразу вона захищала себе. Треба його забрати звідти, щоб він мені не робив біди. Потім все ж таки якийсь розум проявляється. А чого ж це він так робить? Що з ним? Що за жалоба його? І вийшов, поговорив з ним, розказав про Гамана, про лист, який був. Він розказав цей помічник Естер, і вона сказала, коли Мордехай сказав, іди до царя і скажи йому, що робиться. І знову дія, бо Естер – це ми з вами. Сьогодні ми говорили з братом Андріаном, якраз говорили про Йосафата. Що сталося з Йосафатом, коли він побачив, що величезні армії оточили його місто? В Біблії написано, він затрясся, як листок на вітру. Уявляєте, цар. Нормально, як ми всі, в перший день війни, не розуміли, що робити, куди бігти, не бігти, сидіти. Затрясся, а потім написано. І вирішив звернутись до Господа. От і ця Естер зразу кидає ту одежу, потім взнати, що сталося. Потім їй передають, що сказав Мордехай, іди царю скажи, щоб він знав, що ж це за біда буде. Вона знову, що вона говорить? 4.11. Всі царські раби і округ знають, що чоловік або жінка, що прийде до царя без запрошення, вбити його. Як я піду, мене вб'ють. Дядьку, ти що не розумієш? А мене вже не кличуть до царя 30 днів. Переказали царю слова Естер, і він каже. Ці слова, це можна сьогодні в табличку взяти. Не думай в душі своїй, що ти втечеш до царського дому, одна з усіх юдеїв спасешся. Бо якщо ти будеш мовчати цього часу, то
полегшення, спасіння прийде для юдеїв з іншого місця. А ти і дім твого батька загинете, будучи навіть там в безпеці. Тобто твоя позиція повинна завжди залишатись вірною чому? В своїй ситуації, сьогодні така, завтра така. Де той стержень в тобі? Де та віра в кого? На кого ти надієшся? Десь на першому богослужінні, спочатку війни, ми говорили, там був такий плакат, що якщо ти віриш в Бога, то чого ти трясешся? Якщо ти не віриш в Бога, то на кого ти надієшся? На джавеліни? На ще щось там? Якщо ти не віриш в Бога, на кого ти надієшся? Це якраз ця ситуація. І сказала Естер. Вона почула, скажімо, трошки жорстокі слова дядька. І вона сказала, іди, нормальні рішення починає приймати. Як і ми всі. Як на вітру затрясемось, потім починаємо тверезо думати, треба ж молитись. Брати і сестри, давайте молитись. Збери всіх юдеїв, що знаходяться в Сузах. Постіть за мене. Не їжте, не пийте 3 дні, день і ніч. І я, і дівчата, будемо постити. І прийду до царя. І оце те, що нам багато не вистачає. Хоч це не буде за законом, і якщо я загину, то загину. Загину для чого? За якихось юдеїв, які живуть по тих областях, десь там, там, хочуть їх вбити. Моя сім'я тут. Що я роблю для того, щоб якось помогти їм? Тим, хто там, тим, хто там. Тобто це оцінка ситуації, яку Бог дав нам сьогоднішнім. Нічого не змінилось. Подивіться, тільки змінюється. Тут Гаман, то Гітлер був, тепер Путін є. Пройде цей час, ще хтось буде. Але залишається одне, хто ти є. Я вчора написав своїм рідним тим, скажімо, тверде таке, такий лист, і написав, що це не для того, щоб ми почали обговорювати, хто правий, хто не правий. А задумайтесь, хто я є перед Богом, хто я є сьогодні. Що я роблю? Що я роблю? Ну, там хтось не втримався, написав. А хто моїх дітей? Якщо щось станеться, буде. Я тоді згадав, як в нашій родині. В ті часи якась біда трапилась, дітей взяли хтось до себе. Ще там загинула одна моїй мами, сестра, і її дітей взяли. Вибачаюсь. Тут не в тому, хто що зараз робить. Так, люди їдуть, бо спасають дітей і жінок. Жінки приїжджають на місця, а що ми, так, діти, турбота, треба спасати наших жінок, дітей. Чоловіки також, треба турбуватись за жінок, дітей. Амінь. Але ж ти не будеш 24 години на день турбуватись. Можна щось робити ще, що корисне буде. Зараз ми плануємо, як прийде ще фура з продуктами, ще відправляти туди. Тут мені сказали з Сербії, не знали до кого, вийшли на мене. Уявіть собі, фура з собачим кормом. Наче смішно, але у нас є притулок. В Києві притулки ті собачі, котячі. У нас брат Вітя Мархєва, прикордонник. У них там він кінолог головний. Прийде корм для тих тузиків. Чи це треба? Треба. Дрібничка. Але й це треба. І Естер 5, Естер 5.2. Тепер постіть
три дні. Молитва. Народ Божий, коли ми бачимо, як на твоїх очах когось вбивають, розривають, як бачимо там будинок пологовий, вдарили ці ракети, бомби, поранені жінки ці, які готуються діточок в світ привезти. Якось просто давайте молитись, щось не дуже воно чіпляє, як кажуть. Але з іншого боку, тут три дні молились, три дні постили. Бог робить відповідь по твоєму серцю. Вона пішла до царя, і що ж сталося? Він простягнув своє золоте берло, що в його руці, вона підійшла, торкнулась кінця берла. Тобто дав дозвіл. Вбив? Ні. А що сталося далі з тим Гаманом? А він захотів ще більше. Уже й шибеницю побудував в себе на подвір'ї, щоб повісити того Мордехая показово. Я такий крутий, я зараз там ще й сирійців приведу. Кого там ще Путін хоче? Ще когось. Добре. Але цікава історія сталася, що на тій же шибениці його і повісили в себе вдома. Я не кажу, що це пророче слово, але Господь ніколи не робить просто так, якусь інформацію нам не дає. Те, що було, те і буде. Те, що колись відбувалось, воно і буде відбуватись. Хтось каже, ось дивись, це нове. А що нове? Нові танки, ракети? Люди ті самі залишились. В голові те саме залишилось. Тому Україна переможе. Алілуя. І фінал. Фінал цієї історії, 9 розділ. Четвертий вірш. Мордехай став великим в царському домі, і вістка про нього прокотилась по всіх округах. А Мордехай все ріс. І били юдеї своїх ворогів, побиваючи мечем, забиваючи та вигублюючи їх. І робили своїми ворогами за своєю волею. А в замку Сузи юдеї там скількись когось побили, але суть в тому, що все те, що було тих ворогів, отримала Естер і Мордехай. Сьогодні жартують, кажуть, нам там Крим, не Крим, а як його, Краснодар, ті землі, які колись були українські. Сьогодні жартуємо, та куди ж там той Крим повернути? Там ракетні бази ті, Росії. Я думаю, ви побачите, як це все по-іншому, ніж ми можемо уявити буде. Хіба думав той Гаман, маючи перстень царя, написавши лист до виконання закон Мідіан і персів, який не можна відміняти? І все зовсім по-іншому сталося. Чому? Три дні молитви і посту. Закликаю. У нас з початком війни ми зробили три коротких служіння молитовні. Це в 8 ранку, в 12 і в 6 вечора. В неділю богослужіння до 12 і в 6 вечора молитовне. 30 хвилин. Але це те, що Бог буде відповідати і відповідає. Амінь. Давайте подякуємо Богу. І за цю історію, за Естер, якою він нас вчить всіх. Алілуя! Слава тобі, Ісусе! Слава тобі, Отець Небесний! Ми поклоняємось тобі, Отець Небесний! Ми схиляємось своїми серцями перед тобою, твоєю величою мудрістю. Те, що ми бачимо, те, що ми чуємо. Ти сказав, щоб ми жили не тим, що бачимо, чуємо, а
а вірою в тебе. Навколо може все вибухати, розриватися, кричати, брехати. Ми віруємо в тебе, тому що тільки те, що ти сказав, те і відбудеться. Не те, що хтось хоче, не те, що хтось погрожує, а все збудеться тільки від тебе. Ми любимо тебе і дякуємо тобі. Ми багато не розуміємо, чому і як, і для чого це стається, але ми вдячні, що ти показав уже свою любов до нас, що ти показав цю любов і тримаєш нас, відкриваєш двері. Слава тобі, Господь, слава тобі, Ісусе. Нехай будеш ти прославлений, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.